А ну, поезда дружбы вы не устраивали к нашим дружбы? Гражданам? Где? Коли? Где? А в Крыму? В Крыму? Не устраивали? Не были? Не устраивали? Вы да переплутали. Может вы лично участвовали? Может вы переплутали початок 2000-х годов? Да что вы рассказываете? Самого... Да при чем здесь вы рассказываете да бред какой-то? Это люди, это все же это видели. Ну что, який потяг? Какого числа был потяг дружбы? Коли? В 14-му Коли? Нет, дату, день, 14-му? Я сейчас не, точно не помню. Вот давайте, шукайте и скажите. Да, господи, видео есть. Немає, покажите. Как вы издевались над нашими... Я закінчу, а вы, будь ласка, знайдіть. Если вы не брехло, если вы отвечаете за свои слова, знайдіть. Да не надо меня оскорблять. Вот даже, брехло, вот даже знайдіть, такое ласка, чучело, как все. Вы, которое... Чучело — это вы. А еще раз повторю, то вы вылетите. Я вам обещаю. Не зрозуміли? Что? Что? Что вы мне обещаете? Вы что, вы клоун и сепар? Вот все, что... Это вы клоуны. Это вы клоуны. Говорите маячню. Это вы говорите глупости. Через таких, как вы, в Крыму. Это через таких, как вы, это Украину довели до черт знает чего. Рот свой закрой. Да, потому что вы делаете Крыму. Направляйте на правду. Без эмоций, без образ. Ваше место, в принципе, уже давно визначено. И нема про что это ваше место, вы еще вас куда-то пускаете. Константина, просим вас, будь ласка. Вы выродок, не больше, не меньше. Да это ты выродок, посмотри на себя. Панове, будь ласка. Тому що сепарська мразь, типа, да, в принципі, ваше... Та вас создав Янукович, викормив себе под вибори 15-го года. Які вибори? Ви сиділи на содержанні у регіоналів, бабки получали, а тепер що сказки розказуєте? Хто регіоналів вигнав? Та вас правий сектор відстрілював, іменно за те, що ви состояли на содержанні у регіоналів. Це у вас з головою не все в порядку. Я історик, я все знаю. Да ні, ви, походу, по 7 цихлодної уроки. Давайте, будь ласка, заспокоїмось. Ну, дивіться, я в мене єдине прохання. Перед тим, як пускати людину на ефіри, треба, щоб він знявся з обліку, власне, з Воробйова. Це я вам кажу перше. Тому що це дуже важливо. Тому що говорити таку несусвітну маячню, знову ж таки, в пристойному товаристві, в принципі, неправильно. Тому що мої тези, вони якраз ґрунтуються на фактах. Людина вискала за потяг дружби. І дати ніякої не назвав, хто робив, не назвав. Тобто це все маячня, вигадки, і такого не було. Ви обіцяєте в кінці ефіру надати інформацію про це? Про потяг дружби, давайте. Шукайте, скажете, коли був потяг дружби. Дякую. А тепер я завершу і скажу по суті. 20 секунд. А українських армійців. Коротко, будь ласка, про поїзд дружби. Ой, так я ж вам показав. Мені не треба показувати. Розкажіть. Він відбувся? Ну, звісно. Вот, да, пожалуйста, давайте. Сообщення Ігоря Мисійчука. Ну, це правий сектор, це не ви організовували. Стоп. Фотографії є поїзда? Як вони висаджуються в Севастополі, в Сімферополі. Да є відео, де вони здіваються над людьми. Немає такого відео. Є таке відео, я вам пришлю на Фейсбук. Ні, давайте, чекайте. Там заяви Ігоря Мисійчука, що він хоче провести його, чи як? Ні, що там буде влаштовано пост дружби. Тобто, чекайте, стоп. Чекайте, давайте, все ж таки, ми ж свідчені люди, да? Ми ж вміємо тут фактами говорити. Подождіть, є було відео, почекайте, стоп, проводив. Стоп, значить, дивіться. Значить, тут можна, в принципі, до чого провести? Какой-то там політик недобросовісний, який не думає про що говорить, заявив невідомо що. Потім за цим нічого не послідувало, ніяк нічого не було. Відео не знайдено. Я думаю, такі речі резонансні, їх легко знайти. Відео є в російському фільмі. Ну там інсценування є. Там вигадка, там актори грають, я пам'ятаю цей фільм, там актори грають. Я пам'ятаю, що там актори грають в цьому фільмі, але дивіться. Викормивши Януковича, як скажете, ви на себе подивіться, дивіться, доконаного факту немає. Факту немає, наведено не було. Відповідно, що? Я тільки що показав. Ви пообіцяли. Факт є, я показав. Я показав ведучому. З вами взагалі не хочу общатися. Друзі, немає часу. Взагалі, що ви обсуждаєте? Спокійно, будь ласка. Людина заїхала, що не знайшло. Балабол, вітаю вас. Балабол, яка твоя свобода, балабол. Дякую, Константине. Панове. Ви ж руки не тряслися. Панове, дякуємо. У вас руки трясуться. Що таке? Руки трясуться. Таке. Что так еще? Что мне руки трясутся? Тебя мне не страшно, друг мой. А что руки трясутся у вас? Так, панове, вас... Что руки трясутся? Почему ты решишь, что меня руки трясутся? Что ты дергаешься? Панове, будь ласка, заспокойтесь. Что ты делаешь? Что руки трясутся? Успокойтесь, Константине. Панове. Мне просто старше, что езжать не право. Все, я дякую вам за участь. Немає часу, далі вже мають бути новини.